Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Служба безпеки України затримала ворожого агента, який планував серію диверсій на залізничних сполученнях в Одеській області. Також він збирав розвіддані про перевезення військової техніки, озброєння, боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів на окремих ділянках нашої залізниці. Завдяки професійним діям співробітників Служби безпеки України ворожому диверсанту не вдалося зруйнувати наше залізничне сполучення. Дякую СБУ за чудову роботу. Разом до перемоги. Слава Україні!